Уявіть собі ситуацію. Ви живете на своїй рідній землі. Ваші діди й прадіди говорили цією мовою. Але раптом, щоб отримати престижну професію, влаштуватися на нормальну роботу у великому місті, отримати квартиру чи навіть просто вийти купити хліба, не зловивши зневажливий погляд продавчині, вам потрібно добровільно відмовитися від мови своїх же ж власних батьків. Звучить як сценарій жорстокої антиутопії. Ні, друзі. Це була щоденна, абсолютно буденна реальність Радянського Союзу для мільйонів українців. Нам десятиліттями вливали у вуха красиву казку про якісь там вигадані братні народи та якесь абсолютне, так би мовити, природне злиття культур. Але за цією брехливою ширмою ховався один із буквально наймасштабніших і найуспішніших злочинів ХХ століття. Це була справжня, ретельно спланована лінгвістична спецоперація. Спецоперація, де зброєю масового ураження стали не танки чи ракети, а звичайнісінькі шкільні підручники, анкети та словники. Сьогодні ми розкриваємо для вас цілком засекречені механізми цієї системи. Ми розберемося, чому на перший погляд безневинна побутова фраза «а какая разниця» насправді була холоднокровною державною стратегією. Ви побачите реальні докази того, як радянські паспортні столи навмисно переписували українців на росіян, просто закресливши вашу національність. І як саме слухняні академіки буквально розстрілювали незручні слова, намагаючись зробити українську мову штучним клоном. Це не просто якийсь там черговий нудний урок філології чи там історії, це детективне розслідування про те, як системно ламали код нашої нації. Бо мова – це ваш головний кордон. І якщо ви думаєте, що наслідки цієї операції залишились десь далеко в минулому, ви дуже сильно помиляєтесь. Додивіться це відео до кінця, і ви більше ніколи не скажете, що мова не має ніякого значення. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Почнемо з базового, буквально фундаментального закону виживання будь-якої тоталітарної імперії. Імперії ніколи не потрібне, так би мовити, культурне різноманіття. Їй категорично не потрібна ваша унікальність, ваші традиції чи пам'ять ваших предків. Їй потрібен тотальний, безперебійний та дешевий контроль над мільйонами людей. І, власне кажучи, щоб цей механізм працював без будь-яких збоїв, системі необхідний був універсальний маркер. Такий собі ідентифікатор лояльності, ідеологічний сканер, який буквально миттєво міг показати системі, хто стоїть перед нею. Покірний гвинтик, маленький гвинтик, знаєте, згадується зразу мем одного нашого заблудшого українця, готовий виконати накази, чи потенційна загроза, що має власну думку. І цим сканером, цим, так би мовити, лакмусовим папірцем і взагалі цією лакмусовою системою розпізнавання свій-чужий у Радянському Союзі стала саме російська мова. Як це працювало на практиці? Давайте спустимося з рівня, так би мовити, високих там якихось політичних кабінетів Кремля і, скажімо так, на максимально мінімальний рівень простої, звичайної буденної людини. Уявіть молоду, розумну, амбітну людину з українського села чи невеликого районного якогось там центру, районного містечка. Вона приїжджає, для прикладу, до Києва, Дніпропетровська тогочасного чи тогочасної Одеси. Щоб вступити до престижного університету або влаштуватися, працювати на якесь велике масштабне підприємство, ця людина заходить у приймальну комісію, стоїть у черзі в паспортному столі або просто заходить у звичайний міський гастроном і починає говорити для нього своєю буденною, рідною, солов'їною українською мовою. Тією мовою, якою говорили, власне, його батьки. Що відбувається в цю саму секунду? На неї буквально миттєво, автоматично вішають невидиме, але надзвичайно важке соціальне тавро. Провінціал, селюк, колхозник. З неї починають відверто кепкувати продавчині. Їй роблять зауваження в трамвай. Її можуть буквально просто одразу в обличчя кинути зневажливе «Говорите по-человечески, я вас не понимаю». І знаєте що? Це не було якимось там випадковим хамством, просто якихось там невихованих окремих людей. Це був цілеспрямований, продуманий, буквально до найменших деталей соціальний інженеринг. Радянська пропаганда штучно, але надзвичайно ефективно і жорстоко розділила мови на касти.
Російській мові буквально безальтернативно надали статус мови прогресу, науки, космосу, передових технологій, світової високої літератури та найголовніше мови кар'єри. А що зробили з українською? Її штучно, свідомо загнали в гето фольклору та примітивної, простої, звичайної якоїсь там шароварщини. Тобі великодушно дозволяли вдягнути вишиванку на державне свято. Тобі дозволяли вийти на сцену сільського будинку культури і заспівати народну пісеньку про калину чи журбу. За це тобі навіть могли стоячи поплескати місцеві партійні чиновники, які для вигляду це все власне і робили. Але, власне кажучи, спробуйте уявити, що ви захотіли написати дисертацію з там, допустимо, кібернетики чи якоїсь там ядерної фізики українською мовою. Спробуйте уявити, що ви захотіли обговорювати міжнародну політику та вищу математику в стінах столичного університету своєї рідної української мови. Ви миттєво ставали підозрілим. На вас дивилися як на міського божевільного, а оперативники КДБ вже ставили жирну галочку навпроти вашого прізвища у теці з написом «Буржуазний націоналізм». Говориш українською в місті, значить ти або просто неосвічений маргінал, або прихований ворог радянської влади. Третього варіанту система просто не залишала ніколи. А щоб цей механізм психологічного тиску і приниження працював просто безвідмовно, держава підкріплювала його прямою фінансовою мотивацією. Мало хто зараз про це пам'ятає, але радянська система буквально платила гроші за русифікацію. Це була офіційна стаття бюджету, на яку постійно кожного року витрачались колосальні суми. Наприклад, згідно з офіційними постановами партії, вчителям російської мови та літератури в українських школах доплачували 15% до їхньої базової ставки. Просто вдумайтеся в цей феноменальний абсурд. Викладач чужої мови гарантовано отримував більшу заробітну платню просто за те, що він був інструментом імперії. Українська мова знецінювалася навіть на рівні бухгалтерської відомості. І що в такій атмосфері тотального інституційного булінгу, що говорити сучасною термінологією, залишилося робити звичайним батькам? Звичайно, що вони ламалися. Хтось швидше, хтось повільніше, але більша маса людей, вона все ж таки під цим тиском ламалася. Під тиском обставин вони масово тисячами писали заяви на ім'я директорів шкіл із проханням, і це ключове слово, так би мовити, добровільно, хоча по факту під примусом, звільнити їхніх дітей від вивчення української мови. Їх складно звинувачувати. Вони не були зрадниками, вони просто хотіли для своїх дітей кращого, безпечного і ситого життя. Вони чудово розуміли правила цієї гри. Без ідеального володіння російською ти ніколи не станеш там головним інженером, ти ніколи не станеш хірургом, не зробиш кар'єри в партії і не станеш офіцером. Ти назавжди залишишся на соціальному узбіччі. Ось так, методично, без жодного пострілу чи газової камери, радянська машина змусила мільйони наших українців власними руками відрізати собі їхнє власне історичне коріння. Вони самі передавали своїх дітей у комфортну, але чужу російськомовну матрицю. Їм штучно через біль і сором прищемили вірус глибокої меншовартості. І саме цей вірус підготував ідеальний ґрунт для наступного етапу цього лінгвоциду. А тепер ми підходимо до буквально найцинічнішої частини нашого розслідування. До тієї самої фрази, яка стала найефективнішою зброєю масового знищення української ідентичності. А какая разниця? Для всіх сучасних людей в них зразу відбуваються, як на мене, якісь такі певні фантомні болі 2019 року. За час незалежної України не треба далеко бігти в Радянський Союз, а в нас досі оця фраза, вона, скажімо так, літає в інформаційному просторі, і є дуже велика кількість сучасних українців. Як на мене, вони власне потомки, нащадки отих скалічених людей Радянського Союзу, які по сьогоднішній день носяться з цією фразою, а яка разниця, головне, щоб дороги були заасфальтіровані, і так далі, і так далі. Але вертаємося до історичного екскурсу. Ми звикли сприймати це як прояв звичайної побутової байдужості. Хтось просто не хоче напружуватися. Комусь ліньки буквально просто вчити мову. Але давайте подивимося на це очима слідчого. У тоталітарній
системі, де буквально кожна кома в місцевій газеті перевірялася цензурою, де за необережний політичний анекдот на кухні можна було зламати собі буквально все їхнє життя. Масова поява такої, скажімо так, філософії не могла бути випадковою. Це не був якийсь там випадковий збіг, це була державна, добре прорахована психологічна операція. Це був вірус, який штучно імплантували в мізки цілих поколінь. І головною лабораторією для цього вірусу стали звичайнісінькі радянські паспортні столи 70-х та 80-х років. Уявіть собі типову картину з середини 70-х років. У Радянському Союзі триває масштабна паспортизація. До цього мільйони селян взагалі не мали паспортів і були фактично кріпаками держави, прив'язаними, власне кажучи, до своїх колгоспів. І ось, нарешті, молодь отримує право на документ. Тобі виповнюється 16 років, ти приходиш у тісний прокурений кабінет паспортного столу у своєму районному центрі. За столом сидить сувора жіночка, паспортистка, від якої зараз залежить твоє власне майбутнє. Вона відкриває твою метрику про народження, там чорним по білому написано: батько українець, мати українка. І в цей момент починається магія, яка змінила демографічну карту цілої Української Республіки. Паспортистка піднімає на тебе очі і спокійно, холоднокровно, ніби між іншим, каже: «Слушай, а давай запишем тебя русским. Какая вообще разница? Страна-то у нас одна, советская. Тебе же поступать в институт, в армию идти, карьеру делать. Зачем тебе эти проблеми?» Ви думаєте, це була її особиста ініціатива? Ну, вона така була затятою комсомолкою, жовтенятком і всякі ці, як то кажеться, штабелі? Абсолютно ні. Це була негласна, жорстка вказівка згори. Паспортні столи мали неофіційні, але суворі плани зі збільшення відсотка так званого руського населення в національних республіках, тогочасній Україні, Білорусі, Грузії, Азербайджані, Казахстані і всіх решта і так далі. Кожна змінена графа – це була маленька перемога системи. Це була тиха, паперова депортація українців з їхньої власної ідентичності. І знаєте, що в цій ситуації найстрашніше? Сотні тисяч людей погоджувалися. Погоджувалися, бо перед цим система вже провела колосальну підготовку. Той інституційний булінг, приниження української мови, постійне тавро селюка – все це вже жило в їхніх головах. Страх бути людиною другого сорту просто паралізував волю. Молода людина думала: дійсно, а яка ж взагалі різниця? Головне вижити, закріпитися в місті, просто не виділятися, бути сірою буденною масою. І паспортистка ставила графу 5 слово «русський». Один удар початки, і статистика звітує в Москву про чергові успіхи русифікації. Замість мінус якби один українець, плюс один русський на Україні. Але змінити графу національність в системі було замало. Прізвище все одно продовжувало видавати твоє власне походження. І тому почався другий етап цієї лінгвістичної м'ясорубки – масове системне калічення українських прізвищ. Як це взагалі працювало? Дуже просто і цинічно. Російська бюрократична машина просто відмовлялася адекватно транслітерувати або записувати українські імена. Приходить до військкомату чи там того ж самого паспортного столу чоловік на прізвище Швець, а писар записує його як Шевцов. Чому? Так благозвучніє, товариш. Був Коваленко, став Ковальов. Був Заєць, став Зайцев. Був Романюк, перетворився на Романюков. Уявіть масштаби цього історичного злочину. Людей позбавляли не просто кількох літер у документі. Їх хірургічно відрізали від їхнього роду, від їхніх предків. Це як відрубати дерево коріння і цинічно сказати, яка різниця, листя ж поки, власне кажучи, зелене. Дуже часто це робилося взагалі без згоди людини. Бюрократи навмисно робили помилки, вони безцеремонно викидали м'який знак, змінювали українську літеру «і» на російську «и», ну, на їхню якби «і», дописували російські суфікси до козацьких прізвищ. А коли людина набиралася сміливості обурюватися, їй в обличчя кидали ту саму коронну фразу вбивця. А какая вам разница? Что вы из-за одной буквы скандал устраиваете? Вы что, националист?
Слово націоналіст у ці часи дорівнювало соціальному вироку. Воно означало кінець кар'єри, виключення з комсомолу чи партії, кінець нормального життя, а іноді і прямий шлях до таборів. І людина мовчки ковтала образу, брала свій новий переписаний імперією паспорт із понівеченим прізвищем, ховала очі і йшла додому, просто щоб вижити в цьому жаху. А тепер давайте подивимося на довгострокові наслідки цієї блискуче спланованої операції. Дивимося на сучасну незалежну Україну, як то кажеться, без сліз на це не зглянеш. Пройшло кілька десятиліть. Виросли діти цих людей. Діти, які вже народилися з паспортами, де чітко написано «русський» із прізвищами на ОВ, ІН або ЕВ. Вони дивляться в свої документи і щиро, абсолютно щиро вірять, що вони якісь там росіяни. Вони дивляться, власне кажучи, на сучасних таких ж самих людей, як вони, і думають, що це нормально. Вони уявлення просто не мають, що їхній дід був Петренком, а став Петровим через підпис якоїсь паспортистки в Житомирі. Вони починають говорити: «Я рускоязичний, це моя родная культура, мої предки були русскими». Так працює ідеальний історичний злочин. Жертва навіть не підозрює, що вона є жертвою. Вона сама стає найпалкішим захисником системи, яка її знищила. На жаль, я це зараз дуже і дуже сильно бачу в коментарях під всіма моїми відео, чи це в Ютубі, чи це в Інстаграмі, чи це там Тіктоці. Дуже багато, особливо молодих людей, старше покоління, з ними все зрозуміло. Вони скалічені, вони зросіянізовані власне Радянським Союзом, але дуже шкода, коли це молода людина, вона тебе криє трьохповерховими матами оцією руською говіркою просто за те, що ти висловлюєш свою думку українською, те, що ти просуваєш українське, і молода людина, вона просто не розуміє, вона не задумується, вона чомусь не шукає своїх предків, вона не знає, скажімо так, я більше чим переконаний, вона не знає історії свого роду, де, можливо, там в 19-му, 18 столітті, там на початку 20-го століття, його ж власних там дідусів, бабусь, їх вивозили в ГУЛАГ, їх вивозили в Сибір, їх могли знищувати, розстрілювати, їм могли ламати щелепи за те, що вони є просто українці, вони просто говорять українською. І зараз ці люди, вони, власне кажучи, які малесенькі гвинтики оцієї всієї величезного спадку совка, вони в сучасній незалежній Україні, вони не хочуть українізовуватися, вони не хочуть вчити українську мову, вони не хочуть навіть спробувати переходити нехай ламаною, нехай картавою українською мовою, але українізовуватися. Спочатку буде важко, спочатку буде погана українська мова, потім буде ставати краще, і ця людина буде мислити як українець. Він не буде зросіянізований оцей русський, який він як та собака Цербер кидається на все українське, кидається на українця, і він тут просто як п'ята колона, як той ждун живе, сидить, вичікує, і він далі сюди тягне цей руський мір, який сюди, на жаль, в сучасних реаліях приходить нас знищувати, далі вбивати і так далі. Ви запитаєте, звідки взялися ті, хто кликав сюди чужі війська і щиро вірив у міф про один народ? Вони не впали з неба, їх створили ось у цих прокурених кабінетах 70-х років, нав'язавши їм паралізуючу мантру «какая разниця?». І ця пастка захреснулася намертво. Але давайте будемо чесними перед собою, буквально як слідчі. Паспортна спецоперація 70-х років, про яку ми щойно говорили, була б неможливою без ще одного набагато страшнішого злочину. Щоб змусити націю повірити, що між нею та окупантом немає ніякої різниці, недостатньо просто переписати документи. Потрібно перепрограмувати буквально сам код мислення. Потрібно залізти в їхній словниковий запас і провести там криваву хірургічну операцію. Ми повертаємося у 1933 рік. Це час, коли Україна буквально конає від штучного голоду. Але поки в селах мільйони людей вмирали від фізичного голоду, у високих кабінетах Харкова та Києва розгортався інший, не менш масштабний терор. Почався системний, узаконений, буквально на державному рівні, лінгвоцид. У 1920-ті роки українська мова переживала неймовірний ренесанс.
Виходили геніальні глибокі словники. Мовознавці збирали по всій країні сотні тисяч питомих живих українських слів для техніки, медицини, науки. Українська мова буквально абсолютно самодостатньо, багато і найголовніше, вона катастрофічно сильно відрізнялася від російської. Вона була абсолютно незалежною. І саме це лякало радянську владу буквально до чортиків. Тому що мова, яка звучить інакше, формує націю, яка думає інакше. Ну, тобто є причина-наслідок, які взаємопов'язані речі. А нація, яка думає інакше, рано чи пізно захоче незалежності. Тому у 1933 році за наказом з Москви створюються спеціальні комісії. Їхня мета була сформульована максимально цинічно очистити українську мову від буржуазно-націоналістичного засмічення. І увага на формулюванні наблизити її до мови братнього російського народу. Як це виглядало на практиці? Це був справжній лінгвістичний трибунал. Слова буквально викликали на допит і засуджували до розстрілу. Спеціальні цензори брали українські словники і методично, сторінка за сторінкою, викреслювали звідти всі слова, які не були схожі на російські аналоги. Замість них силоміць вписували кальки. Давайте подивимося на конкретні докази. Слово «обрій» або «небокрай» оголосили націоналістичним. Треба писати горизонт, бо так ближче до російського горизонту. Питоме українське слово «філіжанка» вилучили, насаджуючи російську чашку. Автентичне слово «чарки» нещадно викреслювали на користь радянських рюмок. Замість українського слова «страви» у меню їдалень примусово запроваджували блюда. Слово «мапа» міняли на «карта», світлина перетворювалася на фотографію, заборонили чудове слово «далебі», викорінювали слово «пупорізка», нав'язуючи медичне «акушерка». Ну, тобто, розумієте, як воно все це змінювалося? І це стосувалося не лише побуту. Знищували наукову термінологію. Українське слово «дрібноживець» замінили на «мікроб». Живосил став електрикою. Вони створили гігантські списки заборонених слів, вживання неправильного, так би мовити, націоналістичного, візьмемо це в лапки, синоніма у газетній статті, в науковій праці чи навіть у шкільному творі могло коштувати людині кар'єри, а автору тексту – волі. Але апогеєм цього лінгвістичного божевілля стала страта цілої літери. Так, ви не недочули. Радянська влада репресувала літеру «г», «г» з гачком. Чому? У чому була її провина? Її провина полягала виключно в тому, що такої літери і такого звуку фізично не існувало в російській абетці. Літера «г» була мостом до європейських мов. Вона передавала звук, який ми чуємо у словах «ганок», «гудзик», «ґрунт», «агрус». Але для радянських комісарів це був неприпустимий прояв власне нашої української самостійності. Літеру офіційно вилучили з абетки у 1933 році. Заборонили друкувати, заборонили вимовляти. Мільйони українців, кілька поколінь навіть не підозрювали про її існування, ламаючи свої щелепи, намагаючись вимовити «г» там, де мало бути тверде «г». Це як хірургічно видалити людині голосові зв'язки, щоб вона звучала так, як накаже партія. Що ж сталося з тими геніальними мовознавицями, які створювали українські словники у 20-х роках? Їхня доля була дуже трагічною. Зі складу правописної комісії, яка налічувала десятки видатних вчених, більшість була заарештована НКВС. Когось розстріляли в урочищі Сандармох, когось відправили до таборів ГУЛАГу. Хтось наклав на себе руки, не витримавши цих тортур. Їх фізично знищили за те, що вони захищали кордони української мови. А на їхнє місце посадили слухняних партійних чиновників, які завершили створення монстра так званої радянської української мови. Мови, яка була максимально кастрованою, штучною, штучно підтягнутою під стандарти російської. Саме тому, коли сьогодні ви чуєте від когось старшого віку фразу «Ой, сучасна українська мова якась не така, вона штучна, ми так не говорили». Знайте, це говорить не їхній досвід, це говорить травма 1933 року. Їм здається дивним питоме українське слово, бо у їхніх батьків це слово буквально вкрали, замінивши на дешеву імперську підробку.
Їм підсунули мовного Франкенштейна, щоб потім роками переконувати: дивіться, ваші мови, ну вони ж такі ж схожі, вони ж такі практично самі. То яка різниця, якою мовою розмовляти? Якщо немає різниці, то чого ви всі, розмовляєте російською? Ну ж немає різниці. Ну вивчити українську мову, говорити українською мовою. Ти в Україні живеш. То якого дідька ти тою російською говіркою постійно говориш, якщо тобі немає різниці? Ну щось там вічно немає різниці, воно зводиться тільки до мене, українці, до моєї української мови. Що стосується тої російської мови, то різниці ніякої немає. Ну щось я маю знати, розуміти російську, маю переходити, бо якесь відстале не може вивчити української мови. Ми розібрали психологічний тиск. Ми побачили кривавий лінгвістичний терор 30-х років. Але у 70-ті та 80-ті роки імперія змінила тактику. Верхівка КДБ і партійна номенклатура чудово зрозуміли одну річ: розстрілювати словники і мовознавців це надто гучно. Рано чи пізно це викликає спротив. Скажімо так, ефективніша методичка – це задушити мову непомітно, економічно і вкрасти у її дітей ще, власне кажучи, мову до того, як вони навчаться критично мислити на цій мові. Починається наймасштабніший глухий етап лінгвоциту – інфраструктурне знищення. Давайте подивимося на документи. Травень 1979 року. Місто Ташкент. Відбувається закрита, але епохальна науково-практична конференція під егідою Міністерства освіти СРСР. Її назва звучить сухо і протокольно: російська мова, мова дружби і співробітництва народів. Але реальні, негласні наслідки цієї конференції стали катастрофою для України. Саме там було ухвалено фундаментальне стратегічне рішення: русифікацію треба починати не з університетів і навіть не зі шкіл. Її треба починати з дитячих садків. По всій республіці почали розсилати таємні циркуляри. Вони зобов'язували вихователів у міських дитсадках повністю переходити на російську мову в спілкуванні з дітьми. Логіка імперії була бездоганно цинічною і безжальною: відірвати дитину від рідної мови на етапі формування базової свідомості. Зробити так, щоб коли 7-річна дитина прийде до 1 класу, російська мова вже здавалася їй своєю, а мова, якою вдома говорить бабуся, чужою, сільською і незрозумілою. А далі на повну потужність включалася економіка знищення. Велике прохання на цьому моменті прокоментувати відео всіх тих бабусь, які, на щастя, і велика вам вдячність, де я читаю коментарі під своїми відео, що тільки бабуся, вона знає українську мову, вона тільки українською мовою спілкується зі своїми сучасними внуками. Батьки говорять російською. Я зараз без негативу, просто констатація. Батьки російською, соціум російською десь в містах, а от, власне, оцю любов до України, української мови прививає, власне, бабуся для своїх онуків. Велике прохання поставити плюс в коментарях, якщо ви додивитеся до цього моменту цього відео, і це буде стосуватися вас, бо вам велика вдячність за те, що ви новим поколінням, своїм нащадкам прививаєте любов до українського, всього українського. Як зробити так, щоб дорослі люди самі добровільно перестали читати українську? Дуже просто: треба створити штучний інформаційний вакуум і маргіналізувати контент. Просто забрати все українське, вам не буде що читати українською. Дати максимально газети, телебачення, 2-3 канали російською, радіо російською, і ви будете споживати тільки російське. От, зокрема, як я молода людина, народився в незалежній Україні, народився на Галичині. Слава Богу, коли я був підлітком, зростав, не було такого розквіту в нас на Галичині російської мови. Мені просто не було звідки вивчати російську мову. Я її звідки знаю, я її завжди слухав в інтернеті, в телебаченні, найпершу чергу. Загалом, мас-медіа. Тобто в інформаційному полі, в інформаційному просторі була російська мова, і тільки тому я її по факту знаю, розумію, на ній вмію, власне кажучи, читати. Слава Богу, за війну я максимально обмежував все російське споживання будь-якого російського контенту, якщо він просто мені не лізе там десь стрічку, в якісь рекомендації і так далі. Фільми українською, книги виключно українською, розмова виключно українською, в оточенні в мене немає людей, які спілкуються російською і так далі, і так далі. Тобто максимально україномовне поле. І, на щастя, я потрохи
починаю забувати російську мову. Мені дуже важко якісь слова з української перекладати на російську. Мені важко говорити російською, як ви, я сподіваюся, це відчуваєте по цих відео, зокрема. Ось, ну і загалом, ну, максимальна українізація. Мені здається, в час, коли нас прийшли вбивати російською говіркою, російськомовних людей в Україні вбивають. Немає різниці, ну, здавалось би, немає ніякого бонуса перед кацапами, що ті люди російськомовні, їх знищують ще більше, чим україномовних людей. То питання, на що вам говорити мовою ворога, того, який прийшов вас в відповідності сюди на ці терени вбивати. Тішити себе тим, що російська мова не належить Росії, росіянам і так далі. Ну, вибачте, це просто, просто це такі дурниці, що це людям в голову нову якусь таку, знаєте, гарний класний міф заклали в голову, що російська мова не належить росіянам. Я навіть знаю одну дуже популярну людину, яка має шалені популярність охоплення, зокрема так само на Ютубі. Вона не має волосся на голові, і вона оту єрунду тулить людям, що, знаєте, яка різниця, мова не має ніякого значення. І щось ця людина тільки веде російською мовою свій контент, і, знаєте, ти німий патріот, де футболка з тризубом, ну, знаєте, надіта, гарний ярий патріот, російськомовний українець і так далі. На жаль, таких людей є дуже багато в нашому просторі. Не буду закликати вас відписуватися від них, бо знаю, що дуже гарно, знаєте, можна всидіти на двох стільчиках однією п'ятою точкою, де ви є українське, слава Богу, споживаєте. Але ви не хочете, боїтеся від цього російського шовіністичного простору відірватися, бо, ну, де ж то, не дай Бог, ви повністю українізуєтеся, вся Україна заговорить українською, і книговидання в Радянському Союзі було тотально монополізоване. Держава жорстко контролювала, що саме і якими тиражами друкувати. І тут починалася справжня магія цифр. Популярні пригодницькі романи, світова фантастика, захоплені детективи – усе те, що люди реально хотіли читати ввечері, після роботи видавалося виключно російською мовою, велетенськими, просто багатомільйонними накладами. Ці книжки лежали в кожному міському, ну, власне, книжковому магазині. А що відбувалося з українськими книжками? Переклади світової класики українською мовою були штучним дефіцитом. Знайти їх було майже неможливо. Натомість українською мовою масово, безперебійно друкували звіти з'їздів партії, брошури про надої молока та відверто нудний ідеологічний шлак, який ніхто в здоровому глузді не хотів читати. Більше того, ці неліквідні україномовні тиражі дуже часто навіть не доїжджали до полиць міських книгарень. Їх відправляли прямісінько в сільські бібліотеки, де вони роками припадали пилом, або ж одразу прямо з друкарні списували на макулатуру. Прекрасне рішення. Так, у масовій свідомості буквально цілих поколінь сформували стійку залізобетонну ілюзію: українською мовою немає нічого сучасного і цікавого. Українською неможливо читати світову літературу. Це була абсолютно тотальна брехня. Це був штучно змонтований міф. Але за рахунок цього міфу проста звичайна людина, коли вона з року в рік, вона бачила, що якусь світову класику, якийсь світовий блокбастер, який зараз на слуху вийшов, вона не може українською мовою прочитати, але збоку її одноліток, який так само спілкується українською, але він трошечки лояльніший до російської мови, він прочитав якийсь блокбастер російською, він ділиться своїми великими надзвичайними враженнями, власне, прочитаного російською мовою світову якусь там блокбастер і так далі. Що оцей україномовний хлопець буде робити? В нього закладеться сумнів, ну, можливо, переступити через себе і взяти вже прочитати цю російську книжку. Це ж так класно, це ж так круто. Цей російськомовний товариш, він продав оцьому українцеві російську мову в цій світовій книжці оцього світового блокбастеру. І, звичайно, що просто питання часу, що ця людина україномовна йшла читати цю книгу. І так, книга за книгою, рік за роком, і від там молодого 18-річного парубка до там 60-70 років в ньому ріс оцей малорос, оцей хохол, ну, якщо він ще пам'ятав, що він там був колись українцем, в ньому вже росла російська мова і російська радянська людина.
Потім, коли Радянський Союз розпався, ті люди, кому було там 50, 60, 70 років, в них оцей Радянський Союз в голові залишився, вони не змогли переключитися, вони не могли зрозуміти, що Союз вже розпався, є зовсім інакша країна, потрібно назад свою трансформацію робити, і от ми маємо це величезне, в більшій масі втрачене покоління. Звичайно, що є винятки, є люди, які українізувалися, вони відродили українське, так далі, але все ж таки, я думаю, що погодиться, що зараз навіть є дуже багато нащадків цього Радянського Союзу, які вони і залишились в Радянському Союзі, і вони через то й не приймають українське, Україну, бо вони ментально залишились в тій країні, якої, слава Богу, вже немає. Те саме відбувалося з масовою культурою. Радянська система дозволяла існувати українській пісні лише у форматі хору вірьовки чи безпечної якоїсь там сільської самодіяльності. Але коли у 70-х роках на сцену увірвалася сучасна, стильна, європейська за звучанням українська естрада, імперія запанікувала. Згадайте долю геніального Володимира Івасюка. Людина, яка довела, що українська пісня може бути не просто народним фольклором, а абсолютним суперхітом. Його «Червону руту» співали від Карпат до Владивостока. І чим це закінчилося для нього, на жаль? Трагічною, загадковою смертю у Брюховицькому лісі на, власне кажучи, повним розгромом української музичної хвилі. Імперія фізично усувала тих, хто руйнував її міф про другорядну культуру. В цю суботу, буквально 3 дні назад, вийшло відео про Володимира Івасюка. Мені здається, що воно вийшло досить таке класне, воно вийшло досить ємке. Як на мене, я старався максимально розкрити, як я бачу долю Володимира Івасюка, його, на жаль, трагічну смерть. Але все ж таки його спаду він є неоцінений, тому якщо ви не бачили ще це відео про Володимира Івасюка, після того, як ви буквально ще пару хвилин додивитесь це відео, закликаю вас переглянути відео про Володимира Івасюка. Також вчора були роковини 40 років річниці пам'яті трагедії, Чорнобильської трагедії. Так само відео година часу, але я вважаю, що цю годину часу варто приділити, щоб почути правду, почути історію тих людей, які були ліквідаторами Чорнобильської трагедії, віддали своє здоров'я, віддали своє життя за те, щоб багато мільйонів українців, білорусів, європейців, вони могли зараз жити, існувати, і ця техногенна катастрофа, вона має залишитися в пам'яті на сторінках історії, але всі нащадки мають пам'ятати, щоб більше ніколи таких речей в історії людства ми більше не допускали. Що стосується кіноплакат. Усі найкасовіші закордонні фільми від французьких комедій з П'єром Рішаром до індійських мелодрам дублювалися на центральних студіях виключно російською мовою. Український дубляж для масового міського прокату був фактично заборонений. Хочеш подивитися кіно у великому місті? Будь ласка, але слухай російською. Усі ці адміністративні, фінансові та інфраструктурні важелі працювали як один гігантський, буквально нещадний прес. Тебе заганяли в умови, де залишатися україномовним було економічно та соціально невигідно. Система робила усе можливе і неможливе, щоб ти сам, буквально не витримавши тиску, підняв руки і покірно вимовив ту саму фразу «Я здаюся, какая разниця?». Отже, ми дійшли до кінця нашого розслідування. Зберемо всі докази воєдино. Те, що нам десятиліттями цинічно продавали як природний історичний процес або братнє злиття націй, насправді було жорстокою, холоднокровною і системною спецоперацією. Інституційний булінг, зміна ваших прізвищ у паспортних столах, розстріляні словники 33-го року, таємні циркуляри для вихователів дитсадків та економічне задушення української книги – усе це були гвинтики одного велетенського конвеєра зі знищення нашої нації. Мова ніколи не була просто інструментом для передачі інформації. Мова – це базовий код доступу до вашої ідентичності. Це ваш особистий ментальний кордон, там, де закінчується ваша мова, миттєво починається територія імперії. Російська століттями витрачала колосальні бюджети, вбивала найкращих наших вчених, поетів та музикантів лише заради того, щоб одного дня ми з вами щиро повірили, що між нами немає ніякої різниці. Бо народ, який добровільно просто забув свою мову, дуже легко перетворити на безвольне гарматне м'ясо для нових імперських загарбань.
Саме тому сьогодні, коли ви свідомо переходите на українську мову, коли ви робите зусилля, коли ви помиляєтесь, шукаєте слова, але продовжуєте говорити, ви робите набагато більше, ніж просто змінюєте свій словниковий запас. Ви ламаєте імперську матрицю, ви власноруч демонструєте ту саму систему КДБ, яка калічила життя ваших дідів. Ви повертаєтеся до свого власного історичного ДНК і відбудовуєте той кордон, який уже неможливо буде пробити жодною зброєю. А тепер у мене до вас є одне, але надзвичайно важливе прохання. Система десятиліттями намагалася стерти нашу пам'ять, але правда досі живе. Вона живе у ваших родинах. Прямо зараз спустіться в коментарі і напишіть, чи стикалися особисто ви, можливо, ваші батьки, дідусі чи бабусі, з примусовою зміною прізвищ або національності в паспортному столі. Чи забороняли їм говорити рідною мовою на роботі або в місті? Розкажіть ці історії. Кожен ваш коментар не просто дасть цьому відео величезний алгоритмічний поштовх і допоможе правді вийти в тренди. Ваш коментар перетворить це відео на справжній живий історичний архів свідчень, який вже ніхто і ніколи не зможе знищити чи переписати. Розкажіть свою історію, робіть репости і діліться цим відео з тими, хто досі каже, яка різниця. Підписуйтесь на канал і пам'ятайте, ваша мова – це ваш найміцніший кордон. Ставайте спонсорами каналу Контури історії. Всі актуальні реквізити на донати, на фінансову підтримку будуть в описі даного відео. Це просто ваш невеликий внесок, випуск таких відео в розвиток українського. І побачимося з вами у наступних відео. Бережіть себе і слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски.